Тим більше, що ми всі розуміємо, що дані ліки чи дана вакцина все ще залишається експериментальною, тому що вона не пройшла потрібний термін для того, щоб стверджувати, що вона є повністю безпечною. Соромно. В Україні використовують 4 вакцини проти COVID-19 – компанії Pfizer BioNTech, Sinovac Biotech, AstraZeneca та Moderna. Усі вони схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я для екстреного використання. Пройшли випробування та довели свою ефективність у запобіганні важким наслідкам інфікування, госпіталізації та смерті. Шкода, що досі не винайшли щеплення від фейків, які поширює Камельчук та інші антивакцинатори. Соромно. Тобто вони можуть розплатитися майном, і законодавство це зараз передбачає. Що в них можуть відібрати житло, не дивлячись на те, що в них є діти. Соромно. В українському законодавстві немає положення, яке б дозволяло відбирати житло через борги, незалежно від того, чи є у боржників діти. А Волинець коментує проєкт закону про примусове виконання рішень, який Верховна Рада поки прийняла тільки у першому читанні. Закон ще не ухвалений в цілому та не підписаний президентом, тому його положення не включені до чинного законодавства. А втім, це не зупиняє депутата від залякування українців. Соромно. Единственна правда то, що нашого українського газу для населення хватить і нічого нам прив'язуватися до стоїмості в Європі. Соромно. У 2020 році «Укргазвидобування», дочірня компанія «Нафтогазу», яка продає газ саме населенню, видобула 14 мільярдів кубічних метрів блакитного палива, а українці спожили 18 мільярдів. Тому різницю необхідно імпортувати. Причому імпортувати з Європи, адже Росія не вміє грати за правилами прозорого ринку. І щоб на ринку не було шахрайських схем, ціна встановлюється на рівні з європейською. Та чого ще очікувати від депутата проросійської політсили, як не чергової критики у бік Заходу? Соромно. Мы покупаем газ по реверсу. Я еще раз хочу, чтобы люди это понимали. То есть газ, который идет из России в ту же Словаччину, у которой мы покупаем этот газ, мы из своей ГТС необходимый объем добираем да. И оставляем у себя. То есть мы просто доплачиваем за транзит туда-назад дополнительные деньги. На самом деле это российский газ. Соромно. Імпортний газ заходить в Україну безпосередньо з Європи через західний кордон. І це не перекуплений російський газ. Його, в принципі, не розрізняють за країною походження. Газ перестає бути російським, щойно його купують європейські компанії. А у магістралях змішується газ різних країн. Врешті-решт, у Європі ринок газу працює за прозорими цінами, які, на відміну від цін «Газпрому», не є політизованими. Але Скороход, певно, досі вважає, що ми купуємо російський газ. Соромно. НАК «Нафтогаз» перепродає нам з вами наш же газ за ціною 8 гривень, хоча його реальна собівартість 2,6 гривень. Соромно. А якщо компанія продає товар за собівартістю, то за рахунок чого вона має існувати? Так само і з державною компанією «Нафтогаз». Вона додає до собівартості витрати на транспортування, податки та націнку. Інакше, продаючи газ за собівартістю, «Нафтогаз» стане збитковим та буде існувати за рахунок державних дотацій, тобто за рахунок наших податків. Це замість того, щоб сплачувати податки та дивіденди державі. Але ж тема газу така зручна для популізму та гри на публіку. Соромно.